Він був у найгарячіших точках Донбасу, неодноразово під ворожим обстрілом. За національністю грузин, за покликанням український доброволець. У миру його знають як Георгій, на фронті ж він Гіві. Грузин, котрий вже майже 40 років своєю другою батьківщиною вважає Україну. Не роздумуючи, добровільно пішов боронити її незалежність. Я не мог сидіти тут, якби там. Я сина похоронив 30 років, я знаю, що таке. У кожного родителі душа плачить, когда їх діти гибнут там. Лично я поїхав. Ради української землі і ради народу, який дійсно все время страдає. Добровольцем на фронт пішла й Оксана Романів. Щоправда, замість зброї в руках у дівчини – аптечка. Оксана – доброволець першого добровольчого медичного шпиталю. Я медик, я вмію лікувати, правильно? Тобто там потрібна моя допомога. Вперше ми виїхали на фронт в кінці 2014 року, тобто там трошки була гостріша ситуація, ніж зараз. І в 2015 році ми були в Артемівську тодішньому при виході з Дебальцевого. Тобто тоді були масштабні бої і дуже багато поранених. Серед військових доброї волі – захисники Донецького аеропорту. Вони 242 дні боронили залізну фортецю. Андрій Казмірчук не з чуток знає про усі події, котрі відбувалися у ДАПі. Як і грузин Гіві, Андрій пішов воювати добровольцем. Потрапив у славнозвісний 90-й окремий аеромобільний батальйон. Андрій один з останніх покидав Литовище у січні 2015-го. Я пішов добровольцем, тому що я більше не мог дивитися на те, що відбувається, коли хлопці на передовій віддають свої життя, гинуть, а ти, виходить, сидиш за їх спинами і сподіваюся, що хтось буде захищати твоїх дітей і твою сім'ю. Ну, це було якби неправильно, я вирішив піти в воєнкомат. В українській історії неодноразово фіксувалися випадки добровольчих формувань. Найвідоміші – Запорізька Січ та Січові стрільці. У 2014 році в Україні зафіксована рекордна кількість звернень у військомати. Громадяни приходили самі, не очікуючи на повістки. Тоді сформувались перші добробати, котрі вирушили на Донбас боронити східні рубежі країни. Та на законодавчому рівні поняття «доброволець» і досі відсутнє.